генеральному штабі нагородили 15 волонтерів, які допомогли Збройним силам України в найскрутніший час вистояти проти російської агресії. Хтось зібрав на бригаду 1,5 мільйона гривень, хтось зміг підготувати артилеристів та відновити бойову техніку, хтось налагодив постачання безпілотних апаратів. Для таких активістів до Дня Незалежності виготовили спеціальну відзнаку за заслуги перед Збройними силами України. Нагороди вручав особисто начальник Генштабу Віктор Муженко, який зазначив, що за рік армії вдасться повністю перейти на державне забезпечення, і тоді волонтерська допомога не знадобиться. Водночас визнав, що поки для передових позицій наших армійців волонтери стали ледь не єдиним джерелом забезпечення. Щиро вдячна допомога, те, що вони не залишили свою таку роботу, да, на російській мові, подвіжническу роботу, і на сьогоднішній день і держава, і особливо Збройні сили ці допомоги ще потребують. Волонтерство, естественно, как, в общем-то, абсолютно правильно говорили, должно уходить. Это неправильно. Мы не должны замещать и выполнять функции государства. Ну, это как бы логично. Государство, мы вовремя поддержали, скажем так, да, то есть как бы, но дальше уже должна быть определенная колея, которая нормально работает и которая работает.